Вітаю, друзі! З вами програма «Зброєва школа», з вами, як завжди, Тарас. І сьогодні у нас у програмі гість, мій добрий друг, колега та стрілок-високоточник Антон Гігам. Вітаю вас! І сьогодні у нас програма досить цікава. У всякому разі, я на це сподіваюся, тому що сьогодні у нас що? У нас сьогодні буде краш-тест. Краш-тест. І крашити ми будемо шасі автоматик. О! А тепер давайте розбирати, що таке шасі, чому воно так називається, які у нього є особливості і яким саме чином ми будемо випробовувати його на міцність. Давайте. Отже, для тих, хто, можливо, ще не знає, давай спочатку пояснимо, що таке взагалі шасі. Давай пояснимо. Що таке шасі? Шасі – це, по суті, ложа, що нам більш знайомо всім слово. О, ложа. І це основа для нашого високоточного комплексу, тобто для ствола, ресівера, УСМ-а. Це все лягає сюди, і ми маємо надійну основу, з якою ми можемо стріляти, користуватися нею. І це нам дає багато переваг. Так, зокрема, до таких переваг відносяться, наприклад, живлення за допомогою магазину. Оп, тепер у нас є магазин. Так. Також до переваг у нас відноситься що? Складений приклад. Так, складний приклад. Ми можемо це зробити. І вона стає набагато компактнішою. Також до переваг такого рішення відносяться у нас, наприклад, регульовані підшічник та потиличник прикладу. І ви можете це все налаштувати під себе. Але найголовніше, що дає така міцна алюмінієва штука для гвинтівки, призначеної для високоточної стрільби, це надійна основа, яка дозволяє гвинтівці стріляти в одну й ту саму точку раз за разом і робити це постійно і досить стабільно. Я думаю, що, в принципі, саме це і буде сьогодні нашим тестом. Так, ми це перевіримо. Це вже друге покоління шасі, яке робить український виробник, фірма Automatic. Шасі другого покоління. Потримай, будь ласка. Ось тут у мене представлена, приміром, моя власна гвинтівка, яка вкладена у шасі першого покоління. Воно схоже, але в нього є деякі різниці. В шасі другого покоління значно цікавіше зроблені налаштування прикладу, у них більший діапазон, більше можливості налаштувань. Також відозмінена трошки цівка, тут більше місць для розміщення різноманітних аксесуарів, але в цілому і це дуже гарна і дуже надійна основа для ось такої спортивно-мисливської зброї. Тому сьогодні ми будемо займатися випробуваннями, перш за все, на міцність цього продукту, не побоюсь цього слова. І побачимо, наскільки шасі Automatic буде витримувати наші над ним знущання. Але для початку, що нам треба зробити? Нам треба перекласти цей ремінгтон свого рідного ложа в це шасі. Наше алюмінієве шасі. Так. Отже, друзі, тут у нас представлена гвинтівка Remington 700. Гвинтівка легендарна, я вже неодноразово розказував про них у наших програмах. І саме ця модель в калібрі 6,5 мм Creedmoor відрізняється виконанням із нержавіючої сталі і є однією з найточніших в арсеналі фірми Remington. Єдине, що у цій моделі варто змінити, це ложу саме на алюмінієве шасі. І, наскільки я знаю, ти вже це не раз робив. Ну, може раз або два, але зроблю це третій раз сьогодні. Тоді тобі і гвинтівку, і шасі в руки, і Добре. приступай. Так, ну, добре, я подивився інструкцію ще раз і будемо його розбирати. Знімаю сошки. Так. І тут наша динамометрична викрутка, яка нам знадобиться для цього. Ми виставляємо потрібне зусилля. Це доволі легко зробити. Так. Готово. І поїхали. Треба відкрутити всього два гвинти. Один. Та другий. Так, готово. І все. Все нам більше не знадобиться. Зараз, щоб мені було комфортніше це все робити, я поставлю наше шасі на сошки. Так, сошки в нас готові. Тепер беремо наше
так зване залізо і вкладаємо його в шасі. Так, все на місці. Тепер нам його потрібно поставити вертикально. Беремо один гвинт. Так. Тепер другий. І тепер ми добре дотягуємо обидва. Так. Так, готово. Все, тепер ми можемо використовувати цей комплекс. І зараз ми перевіримо, як він стріляє. Наш стрілецький комплекс готовий, але для початку кілька коментарів. Я ж так розумію, ти не збройовий майстер і навряд чи ти механік, правда? Ні в якому разі я навіть завжди роблю якісь помилки, коли займаюся таким. Тому, як бачите, жодних проблем для будь-якого стрільця проапгрейдити свою гвинтівку, встановити її на шасі, ну, це робиться дуже легко і просто. Пункт номер 2. Чому ми використали ось цей інструмент? Це динамометрична викрутка, яка має фіксоване зусилля затяжки гвинтів. Для того, щоб гвинтівка при знятті та встановленні на шасі не змінювала свою точку влучання, необхідно використовувати динамометричний інструмент для затяжки ось цих двох гвинтів. Я сподіваюся, що за допомогою цієї викрутки ми сьогодні продемонструємо вам, як це працює. А тим часом, я думаю, що можна перейти до налаштувань нашого прикладу і подивитись на найцікавіше, що нам дав цей апгрейд і як стріляє цей стрілецький комплекс. Так, почнемо з цього. Приступаємо. Головним випробувачем у нас сьогодні буде Антон. Так. Тому ти готуйся, а я буду коментувати по ходу. Добре, я налаштую під себе трішки приклад. Подивимось зараз. Не дуже мені комфортно, тому я підіймаю щоку. Це одне з основних переваг власне шасі над звичайною ложею. Кожен стрілок може налаштувати собі висоту щоки, а також довжину і кут нахилу потиличника для того, щоб підлаштувати для комфортної стрільби з будь-якого положення в зимовому одязі, у літньому одязі, зі стола, з ковра, ну, в принципі, як завгодно. Чи може з яких незручних положень. Особливістю налаштувань підшічника та прикладу у шасі другого покоління є те, що навіть у крайніх положеннях цих налаштувань тепер немає жодних люфтів. Тобто ви можете виставити на максимальну висоту підшічник, на максимальну довжину потиличник прикладу, і жодних люфтів у цих вузлах ви не будете відчувати. Все, я все налаштував під себе. Налаштував. А скажи мені, будь ласка, а тобі отаке регулювання потрібне чи не дуже? Ну, взагалі я звик просто виставляти його в якесь одне положення, але це я. І звикати до нього. Так, і звикати до нього. Але маючи змогу міняти це під себе, мабуть, це краще, ніж звикати самому. Я так трошки прокоментую, це ми змінюємо кут перекосу потиличника, тому що для деяких людей, для їх анатомічних особливостей, це просто комфортніше, коли потиличник стоїть під якимось таким невеличким кутом. Так, тепер пункт номер 2 у нас, налаштування прицілу. Так. Приціл у нас сьогодні фірми Night Force. Одна з нових моделей NX8 називається. У нього дуже висока кратність від 4 до 32х. Ти будеш на якій стріляти? Я буду стріляти на максимальній. На максимум, тобто на збільшенні 32 рази. І це потрібно для високоточної стрільби, для того, щоб дуже добре бачити свою ціль і мати можливість зробити точний постріл. Так, я все налаштував, тож можемо стріляти, чи ми ще перевіримо ще. Я думаю, що нам залишається виконати швиденько пристрілочку і можемо стріляти на залік по нашій першій мішені. Добре.
Ну, з того, що я бачу, мені здається, що якихось коригувань можна не вносити. Ні, все добре, все працює. Тому, я гадаю, можна приступати до нашої залікової стрільби. Так. Друзі, у нас там на дистанції 100 метрів є паперові мішені, по яких ми будемо стріляти, робити, я думаю, по 3 постріли, так? Для Так, того, ну. щоб перевіряти кучність та точність роботи нашого комплексу, а ви будете бачити це на мішенній камері. От, до речі, скажи, будь ласка, це ж у нас магазин, Який це у нас магазин? Це МДТ. це магазин MDT. Так. Це пластиковий магазин на 8-9 патронів, і у нас досить часто запитують, чи працює наше шасі з іншими видами магазинів. Давай зразу покажемо, що воно з ними працює. У нас ще є 2 магазини. Давай, почнемо з цього. Це в нас Accurate Mag. Accurate Mag, металевий. Скільки набоїв ми будемо набувати в ньому? Давай 5. 5. Добре. Я думаю, от просто без стрільби перевіримо, як працює подача із такого магазину. Так, звісно. Так, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Все Це працює. працює, чекай. Все добре. Ось часто питають, чи є люфт у магазину. Друзі, на порожньому магазині люфт буде у будь-якої системи. Але якщо поставити магазин повний, от давай для прикладу ще один магазин візьмемо, у нас Макпул тут є. Макпул. Теж його спорядимо. Це магазин на 10 набоїв, тому споряджаємо його на повну ємність. Здається, Так, все. здається, це все. Так. Зараз Пробуємо. подивимось. Ну, якщо і є якийсь невеличкий люфт, то А він ти не суттєвий. спробуй закрити затвор. І ось тепер буде люфт? Ну, як на мене, то магазин тримається майже монолітно. Невеличкий люфт тут потрібен просто для того, щоб ця система нормально працювала у будь-яких умовах. І сьогодні ми на це подивимось. Так, ну, зброю заряджено, тому я думаю, можна приступати до залікової стрільби. Давай. Три постріли, як на мене, то результат цілком нормальний. Все працює. Все працює. Тому я пропоную перейти до першого тесту. Дуже часто запитують, що буде відбуватись, якщо гвинтівку з ложі вийняти і вкласти назад. Чи буде вона влучати у ту саму точку, що й до того. Це дуже важливо, до речі, тому що буває, що це потрібно зробити, видалити якийсь бруд чи пісок, воду, яка попала туди. Обслужити просто власну Так, зброю, просто почистити обслужити, добре. Тому зараз ми цим і займемось. Розбираємо, розряджаємо зброю, розбираємо гвинтівку і потім збираємо заново. Зброю у нас розряджено. Беремо нашу викрутку. І викручуємо 2 ложові гвинти. Передній та задній. І тепер ми виймаємо гвинтівку. Ми розібрали нашу гвинтівку, шасі окремо, залізо окремо. І тепер я просто вкладаю все це назад, затягую і ми перевіряємо, як поведе себе наш стрілецький комплекс. Основна умова для того, щоб все працювало правильно, це робити це ось таким чином, вертикально. Тобто шасі треба поставити на приклад, вкладати гвинтівку вертикально для того, щоб ось ця деталь, яка називається лапа віддачі на гвинтівці, щоб вона правильно сіла у шасі і мала повний контакт із металевою частиною нашого шасі. Після цього ось у такому вертикальному положенні можна наживити, підтягнути, а потім і затягнути повністю ложові гвинти. Для початку передній, наживили, задній, наживили,
Затягнули передній. Затягнули задній. Перевірили затяжку. Все. Нашу гвинтівку знову зібрано. Ставимо затвор. І можемо перевіряти, як вона працює. Цього разу інший магазин, сталевий. Так, Ну давай, 3 набої і по мішені номер 2. 3 набої готові. Як на мене, все працює цілком штатно. Так, все нормально. Можемо продовжувати. І що в нас, краш-тест сьогодні чи ні? Ну, у нас сьогодні краш-тест, тому наші наступні тести будуть досить жорсткими. Як на мене, не повторюйте їх удома. Але для початку ми гвинтівку знову розбираємо, тому що це тест не гвинтівки в цілому, а тест нашого шасі. Шасі. Так, ми не можемо собі дозволити краш-тест Night Force поки що. Поки що. Так. Інструмент. А який в нас перший тест? Перший тест, я думаю, треба на якість та стійкість наших матеріалів. Так, Це шасі зроблено із алюмінію, але ось це чорне покриття на шасі – це так званий холодний анод, так. причому виконаний за мілспек, тобто військовими стандартами. Це значить, що цей оксид алюмінію, який зверху, він дуже стійкий до всяких зовнішніх подразників, назвемо це так. Тримай. Давай. Гвинтівка у нас тут. І як же ми це перевіримо? А перевіримо ми це дуже просто. О, Господи, ти будеш його різати? Ні, я спробую його пошкрябати. Пошкрябати, о, жах. Дивись уважно. У деяких виробників такий тест призведе до не дуже приємних, у всякому разі, чисто візуально Мені вже наслідків. неприємно. Але мені здається, що нічого страшного не відбудеться. Пробуємо. Цей звук, а? Звук Звук. чудовий. Зроби так ще, давай. Можемо в якихось тут інших місцях так от трошечки Ну, поводити. я нічого не бачу. Ну, там, де сильно рубанути, якщо ножем по шасі, да, якщо це зробити ось таким от чином, ну, ясно, що з'явиться така Так. ось зарубка. Але якщо ви просто будете нормально експлуатувати вашу гвинтівку, то можна не боятись якихось там дрібних подряпин, якихось там таких пошкоджень від того, що вона буде тертись десь там по чохлах або на стрільбищі. Усього цього відбуватись у нас не буде. Ось такий перший етап нашого тесту, мені здається, досить наочний. Так, все успішний. Але це поки що не краш-тест. Краш-тест у нас почнеться зараз. Тому що зараз ми хочемо впевнитись у тому, що ось ця основна частина нашого шасі є настільки міцною і надійною, що може витримати будь-які навантаження. Навантаженням у нас сьогодні будеш ти, Антон. Добре, навантажимо. Перший серйозний краш-тест. Так. Чи витримає центральна частина нашого шасі вагу людського тіла? І найголовніше, як воно буде після цього все стріляти. Ну добре. Так, Що? стоп, а ну покажи, будь ласка, свої ноги. Нормальна нога. Ну, щось у мене аж серце кров'ю обливається. А. Давай, отак. Тобто ножем можна було, а так ні. Ну, поки ні. Ну добре. Ну, пробуй. Ну, поїхали. Давай. Отак. Так, нормально? Комфортно? Взагалі так. Нормально. Чудово. Так, Це ваше. дякую. Будь ласка. Давайте спробуємо з іншого боку. Давайте. Для симетрії. Для симетрії. Так. Ага, зараз візьмемо отак от трошки. робимо. А це вже тут, так би мовити, заготовлено. Так. Прошу. О, пострибаємо. Нормально. Нічого не тріщало у нас. Та ні, може моя нога? Дивимось на шасі.
У мене головне питання, чи воно взагалі рівне після Ну, цього. візуально, здається, нічого не змінилося. Ну, мені теж так здається. В мене є пропозиція. Так, Давай його ще трішечки навантаження. навантажимо. Давай попробуємо. Давай. Так, ну я бачу, у тебе вже є якась ідея. Так, в мене є ідея, я хочу трішки потренуватися. Холодно сьогодні, тому А ну ж. треба зігрітися. Угу. Так. Так. Це сюди. Ага. Слухай, а дах стрільбища не зламається, точно? Та не повинен, я не знаю. Ну, дивись. Це ж краш-тест шасі, а не правильно? Думаю, що так. Я навіть можу зробити це так. А ну ж. Ще раз. Скільки разів ти так можеш зробити? Ну я не знаю, багато можу. Багато можеш. Так. Ну, я не знаю, як щастя, але спортивна форма у тебе непогана. Дякую. Ну, я Все думаю, нормально? Я думаю, хорош. Добре. Ну і що нам тепер робити? Нічого страшного. Дякую. Ти такий Шасі ми- високий. Ну, Так, що у нас тут вийшло? ну навіть і подряпин немає. А ну ж. Ну, ось якось так. Візуально Рівненьке. все А ну, нормально. тримай. Зараз зберемо все докупи і перевіримо. Ходімо до нашого столика, вкладаємо назад гвинтівку, затягуємо рівномірно гвинти і пробуємо стріляти. Пішли? Пішли. Слухай, ну візуально, от, крім цієї моєї зарубки, мені здається, що особливо нічого так і не змінилося. Ну так, виглядає нормально. Але це ми зараз перевіримо, безпосередньо вклавши сюди гвинтівку. Тому що від того, наскільки рівно вона тут буде, коли я її встановлю. До речі, багато людей коментувало, якщо ти пам'ятаєш, що всі ці ваші тести це ж добре, але ви ж потім покажіть, як воно стріляє. І багато хто не Да. вірить, що СТП залишиться на своєму місці. І зараз ми подивимось. Зараз подивимось. І спробуємо показати вам, але для початку давай подивимось, що у нас рівним залишилося наше шасі. Зараз я кріплю передній гвинт. Давай, у нас ще багато тестів попереду, так? Нічого, нічого. Дуже хочеться закінчити все на першому. Єсть. Так, давай подивимось. Як на мене, все рівно. Ну так, візуально, все нормально. А як ви гадаєте? Рівно? Ну, зараз це перевіримо стрільбою. Слухай, давай, може, ти будеш стріляти, я щось захекався. Ну, у тебе трошки фізухи тільки що було. Ну так, попрацював. Ну давай, спробуй. Давай. 3 постріли у третю мішень на дистанції 100 метрів. Подивимось, що сталося з СТП після цього навантаження. Так, 3 набої Хорнеді. Щось мені навіть якось лячно трохи. Ну, комусь же треба це пробувати, правда? Ну давай. Яка у нас мішень? Посередині. Верхній ряд. Ага, горішня, да, центральна. Так, ну начебто на цілі. Зараз побачимо. О, слухай, ну чудово, давай ще 2, але Для певності. так. Ну, Трошечки третій відхилився. все дуже добре. Да. Потрібні ще тести. У нас ще є багато чого, але для початку розбираємо. Знову розбираємо. Знову розбираємо. Так. Наша викруточка і 2 гвинти. Слухай, яка гарна система, от Remington 700. Так все просто Це дуже просто. і зрозуміло. 2 гвинти. Хто придумав цю гвинтівку? Майк Вокер, здається. Майк Вокер. Такий був Був такий чудовий чолов'яга в Америці. зброяр у фірмі Remington. Зброяр та спортсмен. Він стріляв бенчрест. Він ще багато чого цікавого придумав, так? Так. Так. Він ще набої. Наприклад, 222-й Ремінгтон. Маємо ложу і піддамо її більш серйозним навантаженням. Наприклад, Автомобіль. автомобіль. Використаємо автомобіль. О, це буде цікаво. Маємо Автомобіль. автомобіль. Так. Скільки важить цей пікап, як ти гадаєш? Ну, тонни 2.
Ну, не менше 2 Ну, тонн. не менше. Не менше. Маємо колесо, Так. маємо наше шасі. І що ми будемо робити? Переїжджати його? Ну, от так от зробимо щас. О. Спробуємо. Я сідаю і просто здаю назад. Ну, давай. О, Господи! Так. Давай подивимось. Так, ну що до нас? Так, а з того боку. З того боку. Ну, А, подряпане, Трішки слухай. грязючки, да? Ну, чекай. Трішки подряпан. Ну, Ну, 2 тут, тонни все-таки. ну, тут ще камні, це зрозуміло. Слухай, ти вважаєш це серйозне навантаження? Та ні, не дуже. Давай щось посерйозніше. Що ми можемо ще зробити? Давай його покладемо ось так. Вздовж? Вздовж. Ну, давай ризикнемо. Давай. Я не знаю, що з цього вийде. Клади. Давай тепер вперед. Вперед? Да. Ось так. Ну, давай так. Давай так. Давай. До речі, в житті таке буває. Люди забувають свої гвинтівки, потім хтось сідає за кермо, їде, а там гвинтівка. Ну, подивимось. Так, да, і зазвичай це закінчується так собі. Так, добре, що ми без прицілу. Так, я поїхав. Давай. О, Господи. А тепер, каже, вилазь і подивись, що ти наробив. Ну що да? ти наробив, подивись. Давай, брать до рук. Ой. Давай. Так, Так, ну ну що? що? Ну, начебто все ціле, все тримається, тільки дуже брудне. Дуже брудне. Але Так. я озброївся серветками. Давай я потримаю. Давай. Треба Тут ж навіть подивитись. Дивись, тут протектор просто. Так, клас. Продивитись, як у нас результати. Слухай, як ми з цього тепер стріляти будемо? Ну як? У нас же є серветки, будемо витирати. Да, щось мені здається, Себе, що серветками шасі. тут. А ну, з іншого боку, давай. Слухай, у мене таке враження, що кілька подряпин з'явилося. Ось цих. Да? Це, мабуть, коли прокрутилося. Так, Колесом. ти газанув щось дуже сильно. Ну, можливо. Поспішав кудись. Я ж Може. хотів, щоб був За краш-тест, кавою? краш-тест. Так, Так. все, це тримається. І що ми Це будемо тримається. зараз робити? Знову стріляти, Це так? тримається. Давай перевіримо, чи воно взагалі складається і розкладається. Давай перевіримо. Давай. Розкладається. Складається. Так, Чекайте. може я щось неправильно Все роблю. правильно, давай. Що? Ну, попробуй. Оп. О, все працює. Розкладається. Все працює. А що у нас тут з регулюваннями? Ну, Все теж, здається, працює. давай переставимо кудись. Давай. Оп. М? А ну є люфт? Ні, Нема. ніякого люфта нема. Потиличник. Пробуйте. Ні. Все тримається, все добре. Друзі, на цьому час нашої програми майже вичерпано, але у нас ще залишилось безліч надзвичайно цікавих, складних і видовищних тестів шасі Automatic. Тому залишайтесь з нами, і рівно за тиждень ми продовжимо наші випробування шасі Automatic другого покоління для високоточних комплексів на базі мисливських нарізних карабінів. Це була програма «Зброєва школа». До зустрічі на телеканалі Трофей рівно через тиждень.